Львів гарантовано отримає електронний квиток у громадський транспорт. Сьогодні очільник міста Андрій Садовий та директор Європейського банку реконструкції та розвитку підписали договір, згідно з яким Львівська міськрада виступає гарантом для ЛКП «Львівавтодор» як отримувача кредитних коштів. Усього місту дадуть 10 мільйонів євро кредиту на впровадження е-квитка. Позику виплачуватимуть 13 років, а сам проект сподіваються реалізувати за 2 роки. Для цього у міському транспорті повинні встановити термінали, які би приймали платежі, розбудову мережі продажів та поповнення засобів оплати проїзду та ще багато всього. Нагадаю, цей проект називається «Леокарт». На популяризацію ідеї впровадження е-квитка планують витратити 300 тисяч євро.